У прямому ефірі новини в студії Тетяна Мандель. Доброго ранку. Флешмоб на підтримку моряків, які перебувають в полоні, влаштували в Ужгороді 7 січня. На площі Театральній військові нацгвардійці роздавали перехожим паперові кораблики з іменами моряків. Нагадаю, 25 листопада російські кораблі заблокували та обстріляли українські судна в Керченській протоці. 23 українських моряків тоді взяли в полон. Про це звітував начальник Генштабу Збройних сил Віктор Муженко під час екстреного засідання Ради з нацбезпеки та оборони. Це військові Національної гвардії України в руках тримають паперові кораблики. Виготовляли їх власноруч, каже військовий Назар Вітвіцький. Ми виготовили своїми руками такі кораблики, на яких зображено з однієї сторони прапор України, і з другої сторони написано прізвище моряка і його військове звання. Влаштували захід саме на Різдво через традицію святкувати його з родинами, каже організатор флешмобу в Ужгороді Йосип Бак. Мета даного флешмобу полягає в тому, щоб так само всі місцеві жителі міста Ужгорода в це свято пам'ятали про наших моряків, про те, що вони з честю, гідністю виконують свій обов'язок і знали, пам'ятали, що ми так само пам'ятаємо про них. Паперові кораблики з іменами 23 полонених моряків військові Національної гвардії роздали перехожим на площі Театральній в Ужгороді. Цікаво, дуже цікаво. Бажаю, щоб люди хоча б знали імена тих людей, щоб розуміли, що це реальні люди, вони серед нас, і ось тут їхні друзі, можливо, знайомі. Такі флешмоби 7 січня одночасно пройшли в 4 містах країни – в Ужгороді, Львові, Рівному та Тернополі. Закарпатське Різдво у Скансені організували в Ужгороді у неділю 6 січня. Для гостей події підготували вільну кузню, майстер-клас із закарпатського печення на ватрі, середньовічні поєдинки в обладунках. Деталі у сюжеті. Ми робимо реконструкцію, маленьке село, Скансен Ужгородський. За словами Федора Шандера, тут присутні всі, хто долучався до різноманітних проєктів в Ужгородському Скансені впродовж року. Сьогодні зібралися рицарі Святого Ордена Миколая. Зібралися ковалі, зібралися дегустація вільна, тобто всі маленькі проекти, які працюють протягом року, просто зібралися. Вариться старий ракоці левеш, файний закарпатський кавіль і спробуємо зробити таке маленьке оживлення різдвяного села, щоб всі знали, що проба пера сьогодні, а наступного року воно, звичайно, буде розширюватися. Максим Адаменко у цей день у ролі мольфара. Різні пророцтва сьогодні моя справа. Інформувати людей і, відповідно, я є складовою цього дійства, що сьогодні тут, в цьому музеї, в цьому скансені будуть відбуватися. На території працює локація, де пригощають закарпатською кавою. Ми хочемо нести кавильові традиції з Закарпаття. Є у нас 4 види, і ми сьогодні вирішили приєднатися і презентувати її. Також охочих вчать ковальства. Зараховуються удари лише нанесені кромкою меча. А це показовий лицарський поєдинок у обладунках між двома братами Романом та Робертом. Скользко, дуже скользко. Ну, брат виграв, це я зрозуміло, старший. Але все круто, все гаразд. Ця вистава нам дуже сподобалася і взагалі така атмосфера і новорічна, і казкова дуже.